Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про колабораціонізм в Україні. Чому законодавство про нього не відповідає міжнародному гуманітарному праву та як українці живуть із цим в окупації. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку правова аналітикиня Центру правових прав людини «Зміна» Онисія Синюк. Пані Онисія, вітаю вас. Вітаю. Відомо, що ваші аналітики провели дослідження на тему того, як же Україна карає за колабораціонізм. От розкажіть, будь ласка, що передувало його проведенню і що саме взяли за основу своїх досліджень? Це насправді не перше наше дослідження на цю тему, адже це проблемне питання ще з березня, весни 2022 року, як тільки ввели законодавство про колабораціонізм, щодо якого відразу були застереження, щодо його формулювань і того, в якому темпі його приймали. Тому ми намагалися відразу відслідковувати, як же, власне, це буде впливати на практику розгляду цих справ, як слідчу практику, так і судову. Відповідно, наше попереднє дослідження стосувалося періоду з весни 2022 року до осені 2023 року. І на даний момент ми продовжили, щоб подивитися, як, власне, розвивається ця проблема у динаміці. Яка ситуація, наприклад, на червень 2024 року. Це дуже актуальна проблема ще й в тому контексті, що якщо подивитися на те, наскільки швидко збільшується кількість справ і кількість вироків за цією статтею. Тому що, знову ж таки, стаття була прийнята в 2022 році, але на даний момент у нас вже є більше 9 тисяч проваджень, і на даний момент біля 1800 вироків, які стосуються тих чи інших видів колабораційної діяльності. Тому, враховуючи і ось це недосконале законодавство, і те, наскільки швидко розвивається практика, дуже важливо було подивитися саме на те, як впливає ось такий швидкий розгляд і таке законодавство на практику розгляду. В цьому дослідженні ми ще окремо звернули увагу на супутні питання, наприклад, питання, власне, внесення змін до законодавства. Які є пропозиції щодо зміни цієї статті, чи враховують вони ті проблеми, які ми вже виявляли на практиці і які були очевидні від початку з того, як сформульоване законодавство. Також ми подивилися на, власне, комунікацію цього питання. Як це комунікують як медіа, так і, власне, комунікаційні відділи тих органів влади, які займаються цими справами, тобто регіональні і центральні управління Служби безпеки України, ДБР, Нацполіції, прокуратур тощо. І останнє, на що ми також вирішили сконцентруватися цього разу, це, власне, подивитися на те, як формується і формулюється запит населення на відповідальність за колабораціонізм, особливо сконцентрувавшись на тих регіонах, які мали досвід окупації. Ми, крім того, спеціально вибрали такі регіони, щоб це був різний період окупації. Тобто це Сумщина, Чернігівщина, де це відносно нетривала окупація, це Херсонщина і Харківщина, де більш тривала окупація і, крім того, є досвід досі окупованих територій. І такі території, як Луганщина і Запоріжщина, де, в принципі, не було деокупації, а триває окупація з або 10 років, або більше 2 років. Так. От це дослідження, як воно саме проводилось, скільки людей працювало над ним і чи спілкувались ви безпосередньо із жителями окупованих територій? Так, у нас, так як це, по суті, чотири великі аспекти дослідження щодо практики, щодо змін до законодавства, щодо комунікації і щодо, власне, діалогів з жителями громади, це, відповідно, було, по суті, можна сказати, чотири групи експертів, які працювали над цими питаннями. Щодо комунікації, ми залучилися також підтримкою організації «Семантрум», яка, власне, опрацювала величезну кількість дописів як в соцмережах, так і у відео, щодо медіа і щодо комунікаційних відділів різних органів влади. А що стосується, наприклад, діалогів з місцевими громадами, там була ще більша команда, яка, відповідно, працювала в кожному регіоні для того, щоб підшукати максимально репрезентативну групу, з якою можна було поспілкуватися. Ми навмисно намагалися включити різні категорії, вікові, наприклад, включити і чоловіків, і жінок,
і включити в тому числі людей різних професій, для того, щоб це не була така ехокімната, де будуть спілкуватися лише правники і юристи, які будуть спиратися на законодавство, а власне люди, які безпосередньо на власному досвіді стикнулися з окупацією, стикнулися з людьми, які вчиняли колабораційну діяльність, або ж мають в тому числі зв'язки з тими людьми, які досі лишаються в окупації, і як відповідно це впливає на їхнє сприйняття. От цікаво дізнатися саме результати такого спілкування, моніторингу саме з жителями з окупованих територій, яке в них, власне, бачення цього процесу? Тут потрібно розуміти, що насправді в нас була певна така гіпотеза, що тривалість окупації буде суттєво впливати на те, наскільки люди розуміють і сприймають різні аспекти колабораціонізму, але насправді це не справдилася ця гіпотеза. Коли доходило до підсумку цих розмов, вони зводилися до певних спільних змінних. Про що ми говоримо? Наприклад, коли ми говоримо про те, кого пріоритетно люди вважають тими, хто має понести відповідальність за співпрацю з ворогом в першу чергу, це ті, хто політично підтримували окупацію. Тобто стали депутатами, очолили міські, сільські ради і ті, хто організовували референдуми. Крім того, це ті, хто встановлювали систему правоохоронних органів, саме ось цих незаконних міліцій і так далі, тому що це частина ось цих фільтраційних заходів і заходів залякування і катування місцевого населення. Тому ці люди також в першу чергу мають понести відповідальність. Далі, коли вже деталізується розмова, люди починають індивідуалізовувати певні аспекти. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про відповідальність для підприємців, люди вже починають розрізняти тих підприємців, які робили це відразу, як тільки встановилася окупація, вони реєстрували свої підприємства за російським законодавством і намагалися якомога більше збагатитися, наприклад, встановлювали монополію на певні послуги на окупованій території і, власне, робили це для власного збагачення. І зовсім інше ставлення, наприклад, до тих людей, які до останнього не хотіли реєструватися, були просто вимушені, тому що по-іншому неможливо на даний момент працювати на окупованій території і мають певні якісь гуманітарні аспекти в своїй роботі, тобто це, наприклад, єдиний магазинчик на невеличке селище і так далі. І, звичайно, дуже нюансний підхід до таких професій, як медики, комунальники, рятувальники, тому що тут є розуміння того, що це гуманітарна складова, яка повинна забезпечуватися на окупованій території, і, відповідно, відповідальність для таких людей має бути лише у випадку, якщо вони ще щось вчинили на шкоду національній безпеці, а не просто виконували ось цю свою функцію для того, щоб забезпечити життя на окупованій території. З тих критеріїв, які також називали люди, які там можуть посилювати відповідальність, це те, що ви вже згадувалися, це особисте збагачення, це ось цей моментальна реакція, моментальне бажання співпрацювати. І, власне, те, наскільки нашкодила діяльність певної людини місцевому населенню і національній безпеці. До тих аспектів, що пом'якшують відповідальність, це, звичайно, тиск і залякування з боку російської влади, намагання якомога довше не співпрацювати і якісь особисті обставини, які вимушують людину співпрацювати. І тут, мені здається, ще важливо згадати те, що в особистих переконаннях людей ось цей індивідуальний підхід займав центральне місце, що неможливо всіх просто автоматично покарати за перебування на окупованій території, а потрібно дивитися на власне їхні дії. Це, зокрема, виокремлювалося як те, за що взагалі не має бути відповідальності, це те, що люди залишилися на окупованій території і те, що вони вимушені були взяти російський паспорт, наприклад. Так, дякую. Ви зазначили, що на сьогодні вже понад 9 тисяч кримінальних проваджень щодо колабораційної діяльності в Україні. І за якими статтями, якщо більш детально так взяти, проаналізувати, що на першому плані, що на другому плані? Якщо порівнювати, наприклад, з попереднім періодом, то ми помітили, що дещо збільшилася кількість вироків саме за найтяжчі частини. Це, що стосується зайняття керівних посад в окупаційних органах влади, референдуми,
і також зайняття посади в правоохоронних органах на окупованій території, прокуратури, суди. Тут, правда, потрібно зробити також невеличку поправку, що цю категорію зайняття посад в правоохоронних органах підпадають в тому числі і працівники ДСНС, тобто пожежники-рятувальники. Але найбільшим все ж таки досі відсотком справ залишається справи за частиною першою. Вона стосується публічної підтримки російської агресії або заперечення російської агресії. Тобто це люди, які в особистих розмовах у громадських місцях висловлюють якусь підтримку Росії, або ж роблять це в соцмережах. Насправді 90% цих висловів в однокласниках, і це не завжди навіть власні дописи людей, а їх лайки або репости, які також сприймаються як поширення. Дякую. От серед тих, на кого заведені подібні справи, ви зазначили, що є і держслужбовці. Яка левова частка, саме от ви сказали, правоохоронці, ДСНС, так, ті, які не мають іншого виходу і працюють від загальної кількості? Я не зможу сказати у відсотковому співвідношенні щодо, наприклад, працівників ДСНС. Ми зафіксували на даний момент 11 справ, 11 вироків, всі вони обвинувальні, з зазвичай найвищою мірою покарання, тому що в якраз в ось цих категоріях справ за частиною 5, частиною 7, це керівні посади і правоохоронні органи, це зазвичай щодо людей, які досі перебувають на окупованій території або ж на території Російської Федерації, і відповідно ці справи розглядаються заочно, без присутності обвинуваченого. І тенденція в тому, що в такому випадку, коли відповідно і людина не може свою позицію і всі обставини представити, і захисник також не може поспілкуватися зі своїм підзахисним, тоді обирається найважча міра покарання, тобто це до 15 років позбавлення волі. Якщо ж людина була на деокупованій території, її там затримали, і відповідно процес відбувається з її присутністю, там набагато більше можливості того, що людині оберуть м'якше покарання, або взагалі буде укладена угода про визнання винуватості. От згідно ваших досліджень, в цілому, якщо проаналізувати ці всі заведені справи, от як правоохоронці, судді діють, на чиєму боці зазвичай правда і чи є можливість у звинуваченого повернути в свій бік рішення? Я тут думаю, що досить показовим є статистика щодо виправдувальних вироків, яких у нас з 2022 року аж 3. Останній з них, зокрема, був винесений у липні цього року. Тобто дехто це сприймає як те, що дуже добре виконують свою роботу як органи слідства, так і суди, але тут потрібно робити це з поправкою на те, скільки взагалі таких справ розглянуто і наскільки це відповідно швидко відбувається, враховуючи, коли тільки була введена стаття. Ми помітили, що особливо під час попереднього нашого дослідження, коли в нас в тому числі були інтерв'ю з представниками і адвокатської спільноти, які працюють власне над захистом осіб, які обвинувачуються в колабораціонізмі, що при розгляді таких справ є обвинувальний ухил. Тобто більше оперують і органи слідства, і частково судова влада презумпцію, що людина зробила цю дію добровільно і хотіла нашкодити національній безпеці. Це частково має причини і в нашому законодавстві через те, як воно виписано. Тому що відповідальність передбачається саме за зайняття посади. І уже не так, по суті, багато приділяється уваги правоохоронним органам на те, що власне людина робила на цій посаді і наскільки її дії зашкодили національній безпеці, що вони мають розглядати, враховуючи, яка це категорія злочинів. Наприклад, досить яскравий приклад. Це справа щодо особи, яка зайняла посаду спеціалістки у відділі архітектури і землеустрою на окупованій території, але так як не встигла запрацювати адміністрація, вона цих функцій взагалі не виконувала, вона була кухаркою в їдальні в окупаційній адміністрації, але вирок вона отримала за зайняття посади в спеціалістки у цьому відділі. Тому ось цей таке переважне не розгляд того, які власне були мотиви особи зайняти певну посаду і які були наслідки цих дій, це тенденція у всьому розгляді цих справ. Дякую. Пані Онисіо, чи є якісь відповідні законопроєкти щодо колабораціонізму у Верховній Раді і про що в них йдеться, якщо такі є, і як вирішується це?
Насправді законопроекти щодо змін до цієї статті почали з'являтися дуже швидко, якраз тому, що проблеми з тим, як вона була прийнята, були помітні відразу. На даний момент їх десь біля 11, які саме передбачають зміни до Кримінального кодексу, але є і певні супутні, які, наприклад, стосується позбавлення прав тих людей, які обвинувачені або підозрюються в колабораціонізмі, зокрема обмеження щодо визнання їх постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного зі збройним конфліктом, або ж шкоди життю і здоров'ю від російської агресії. Якщо ж ми говоримо про ті законопроекти, які стосуються змін до Кримінального кодексу, то визначна їх ознака в тому, що вони не системні. Вони не дивляться на комплекс проблем, які є з законодавством, а намагаються їх виправити точково те, що законодавцю здається найбільш таким, що потребує уваги. Є окремі законопроекти, які пропонують, наприклад, уточнити певні формулювання, що, звичайно, корисно, але вони не охоплюють весь спектр проблем. Більшість з них стосуються, наприклад, посилення покарання або ж введення штрафу як додаткового покарання за певні категорії злочинів. На вашу думку, вами проведене дослідження, чи може якось вплинути на перегляд, розгляд цих законопроєктів і, можливо, щось змінить цю ситуацію? Ми сподіваємося, що так. Ми будемо намагатися донести ці думки. Спочатку ми зробили це публічно під час презентації. Будемо також намагатися організовувати це і додаткове спілкування як з представниками медіа, так і з представниками державних органів, які займаються і практикою, і законодавством, власне. Тому що це, по суті, така подвійна робота, тому що одним законодавством все не буде вирішено. Потрібно також дивитися на практику, наприклад, щодо пріоритизації розгляду справ, зробити акцент на якраз ось тих найважчих злочинах, а не на публічних висловах. Тому ми робимо настільки глибинні дослідження і включаємо саме в тому числі і погляд суспільства на відповідальність для того, щоб показати, тому що дуже часто законодавці в тому числі посилаються на суспільний запит, на справедливість і на відповідальність. І ми хотіли в тому числі дослідити і уточнити його, на що власне у суспільства є запит, для того, щоб, можливо, в законодавця з'явилась політична воля його втілити. Давайте підсумуємо і якийсь основний висновок зробимо, до чого дійшло ваше дослідження, які можливі подальші дії. Я думаю, основним варто сказати про те, які були наші рекомендації, що, власне, варто змінити. Тут, знову ж таки, вимушені повертатися в першу чергу до змін до законодавства. Перше, що потрібно зробити, це внести зміни таким чином, щоб воно, по-перше, враховувало стандарти міжнародного гуманітарного права. Це про те, що особи, які виконують функції забезпечення життя на окупованій території, комунальники, рятувальники, медики, вони повинні бути виключені з кримінальної відповідальності, якщо вони не вчинили інших дій на шкоду національній безпеці. Друге – це уточнення формулювань, тому що те, з чим найбільше стикаються, з якими проблемами найбільше стикаються люди, це те, що вони не розуміють, де межі їх дозволених дій на окупованій території, а за що вони вже будуть нести покарання. І наступне – це, по суті, вже робота з практикою, це більше уваги до добровільності і примусовості, і врахування того, що потрібно розуміти, що на окупованій території примус і тиск є постійним, і про нього також потрібно згадувати, тому що це не тільки в тому випадку, коли безпосередньо до конкретної людини приходять озброєні російські військові, але і взагалі знання того, що на окупованій території є репресивна російська машина, яка за відмову співпрацювати чи відмову підтримувати Росію може арештувати або взагалі вивести людину до місць позбавлення волі, в тому числі на території Російської Федерації. Дійсно, сподіваємось і віримо, що до ваших рекомендацій такого важливого дослідження зараз в Україні під час війни дослухаються і все ж таки зроблять якісь дії і внесуть зміни в наше законодавство. Дякую вам, пані Онисі. Нагадую, ми сьогодні говорили про колабораціонізм в Україні, чому законодавство про нього не відповідає міжнародному гуманітарному праву та як українці живуть з цим в окупації. З нами на відеозв'язку була правова аналітикиня Центру прав людини Онисія Синюк. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!